На Київщині 31 житель регіону отримав державні нагороди та звання. Ще двоє – подяки прем'єр-міністра України. Також понад 20 жінок, які виховали 5 і більше дітей, отримали почесне звання «Мати-героїня». З рукочинника Київщини вони отримали посвідчення, нагрудні знаки та подарунки. Ольга виховує 8 дітей. Вірить, що любов, вкладена у дитину, впливає на її майбутнє. Вкладаю і душу свою, і любов, і заботу в діток. І щоб в будущем воно відразилось, звісно ж, і на государстві. Дуже мені сподобалось і дуже благодарна за таку нагороду від государства. За словами голови Київської обласної державної адміністрації Василя Володіна, у престоличному регіоні проживає багато людей з великої літери, які мають велику душу та є відданими своїй родині та рідній області. Мені дуже приємно, що зараз в цьому залі так багато людей. Це люди з великої літери нашої області. Це люди, які кожен день своєю працею звеличують, піднімають довіру, піднімають рейтинги, розбудовують і створюють нашу область і нашу державу. Наприкінці заходу всіх нагороджених привітали піснею. Проквітучу надію свою. Антон Кишко, Влад Закрасняний. Новини «Правда тут».